Овен, сьогодні вам доведеться стримуватися, щоб не вибухнути, коли хтось поведеться грубо або нешанобливо з вами. Але якщо зможете впоратись зі своїм гнівом, то отримаєте перевагу в спілкуванні з цією людиною. В іншому випадку вам доведеться повернутися до цього питання пізніше. Тілець. Ви звикли до неорганізованості оточуючих, але сьогодні день встановлює нові стандарти. Цілком можливо, що ви почнете вчити їх, як чинити правильно, щоб домогтися хоч якогось прогресу. Близнюки. Успіхи іноді досить відносні, і сьогодні вам необхідно нагадати собі про це. Цілком можливо, що просуваючись вперед, ви тим не менш не дозволяєте собі відступити назад, що є вже перемогою саме по собі. Рак. Сьогодні ви можете досягти успіху більше, ніж всі інші, але швидше за все вам доведеться діяти на автопілоті. Відмінний час для того, щоб показати родині чи колегам, як відмінно можуть реалізуватися ваші плани. Лев. Зараз час для роздумів, а не для дій. Ви цілком можете захотіти усамітнитись і очікувати появи нових ідей. Зрештою, ваші колеги або друзі їх підтримають. Діва. Ви ніяк не можете зловити людину, з якою вам необхідно сьогодні розібратися. Переконайтеся в тому, що ви випробували всі можливі засоби. Якщо вам необхідний посередник, не соромтесь пропонувати цю роль оточуючим. Терези. Обмірковувати. Зазвичай в цьому і полягає ваша робота, але зараз ви, можливо, відчуваєте, що вас підганяють. Власне кажучи, важко підібрати більш далий час для того, щоб тимчасово покинути сцену і заново поміркувати над найважливішими питаннями. Скорпіон. Ведіть себе сьогодні так, ніби у вас сьогодні день народження. Може бути, люди забудять і принесуть вам купу подарунків. Не обов'язково заходити надто далеко, але цілком можна трохи себе побалувати. Стрілець. Ви ось-ось відчуєте неймовірний приплив енергії. Але якщо ви пропустите цей момент, ви не зможете скористатися цією енергією. Розслабтеся. Козиріг. Сьогодні вам потрібно оточити себе людьми, або принаймні провести достатньо часу з однією, але особливою людиною. Час від часу ви потребуєте самоти, але зараз користі вона не принесе. Водолій. Зазвичай ви не маєте нічого проти того, що життя іноді виявляється досить складною штукою. Але зараз ви б хотіли, щоб все було простіше. Постарайтеся виключити зі свого розкладу кілька справ або заходів, які ви, як знаєте, можна відкласти на деякий час. Риби. Ваші логіка і інтуїція досягли максимальної межі і готові допомогти вам докопатися до самої суті, того, що вас турбує. До речі, це відмінний день для того, щоб просвітити інших. Це був астрологічний гороскоп. Бережіть себе, на все добре!